У мережі з'явилося відео з грузинського балкера, який зустрівся у морі з російським судном. Росіяни звернулися до грузинів за допомогою, бо в них закінчувалося пальне. Однак екіпаж грузинського корабля після того, як дізнався, що має справу з росіянами, заявив, допомагати і надавати пальне не стане. І використав при цьому вже легендарну фразу українських героїв з острова Зміїний. Ось як це було. Ясно, экипаж России, да? Ребята, мы отказываемся от бункеровки, мы отказываемся снабжать ваш пароход. Кто с вами говорит? С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. Мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль, иди на... Оккупанты, бля! Уважаемые, давайте без политики, у нас топливо заканчивается. Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать весла. Пошли вы для... Слава героям! Слава Украине!